починаємо урок природознавства, відкриваємо книжку на 12-й сторінці. Так. Хто може назвати 5 диких тварин? Так, Гриша, відповідай, будь ласка. Так. А мої дорогенькі, хто скаже, що таке дрімучі ліси? Будь ласка, Аліса. Це ті ліси, в яких Настілька, будь ласка, частини квітки. Назви. Пелюстки, стебло, гості. Так, Юлечка, дай, будь ласка, відповідь. Яку користь приносять тварини і птахи? Птахи їдять комарів, а кішки їдять мишей. Чудово, прекрасно. Друже Назарчику, яку книгу про знаменитих мандрівників ти особисто прочитав за літо? Слухай. Хорошо, мандрівник. Хто відповість? Чим відрізняється море від річки? Річки два берега, а у моря один. Аліса відповість, яка тривалість життя мишки? Ну, Марія Іванівна, це цілком і повністю залежить від кішки. Юлічка, дорога, скажи, навіщо людям потрібна нервова система? Щоб рятувати. Алюшенька, скажи, будь ласка, які зуби в людини з'являються останніми? Друзі, я вам поставлю найскладніше запитання. Хто відповість, одразу поставить 12. Чому європейський час випереджає американський? Тому що Америку відкрили пізніше.